Всім привіт! Якщо ви вирішили заробляти онлайн на фріланс-платформах і ні від кого не залежати, але все ще не вирішили, з чого почати і на які професії вам варто сфокусуватись, це відео для вас. Ми б хотіли зробити огляд найпопулярніших професій на Upwork, Freelancer, Malt та інших. Звичайно, ми не скажемо вам просто станьте фріланс-розробником або бізнес-консультантом і почніть заробляти купу грошей. Так, всім відомо, що це класні спеціальності, але вони потребують років практики та досвіду. Тож ми сьогодні сфокусуємось на популярних професіях, в яких ви швидко зможете почати заробляти, лише трохи потренувавшись. Це відео про 4 сильні сторони, які ви можете мати, і про те, в яких професіях ви з ними зможете стати успішним фрілансером. Перша сильна сторона – це написання текстів. Якщо ви вмієте писати тексти, ви легко можете перетворити це на дохід. Ви можете сприймати цей талант як належне. Всі можуть писати тексти, правда? Може, ви зараз навіть не помічаєте, що цей скіл може легко принести вам гроші. Багато людей не має досвіду у рекламних текстах, описах або постах у соціальних мережах. Врешті-решт, є велика аудиторія, яка готова передавати такі задачі на аутсорс, перетворюючи їх на ідеальну роботу з дому. Якщо ви заглибитесь в тему, насправді багато власників маленьких бізнесів самі пишуть тексти в соцмережі або на свої сайти. І багато кому з них справді треба автор, коректор або перекладач для міжнародного ринку. У вашому резюме не забувайте про сфери, в яких ви компетентні. І додавайте лінки на ваші роботи, якщо вже їх маєте. Це виділить вас серед конкурентів. Якщо ви ще не маєте ніяких робіт, ви можете написати приклади ваших текстів, щоб створити своєрідне портфоліо. Перевірте, що шукають клієнти, на яких ви б хотіли працювати, і напишіть тексти у ваше портфоліо в подібному стилі. Які ж основні онлайн-професії підходять цьому скілу? Якщо ви добре пишете, ви можете стати копірайтером, перекладачем, коректором, контент-креатором. Якщо ви маєте питання щодо цих професій, ви завжди можете написати їх в коментарях. Ще не забувайте про мистецтво оратора, тому що це завжди йде поруч з письмом. Якщо ви маєте ці навички, ви також можете зосередитися, наприклад, на кар'єрі диктора. Чимало компаній шукають чоловічі і жіночі голоси для маркетингових або пояснювальних відео. І не тільки. Аудіокниги, інтро у подкастах, теле- і радіореклами, туторіали та навіть голосові повідомлення потребують професійної озвучки. Тож, якщо ви маєте поставлену дикцію на вашій рідній мові, у вас є величезні можливості заробляти на цьому гроші. Найкраща частина – це легко робити, тому що все, що вам потрібно – це комп'ютер, мікрофон та кімната з підходящою акустикою. Ще одна гілка в цьому напрямку – мови. З давніх часів люди прагнуть вивчати нові мови. В залежності від ваших мовних скілів, ви точно знайдете студентів, готових навчатись і практикуватись разом з вами. Якщо ви вже маєте якийсь викладацький досвід, це супер. Якщо ні, відмітьте це в своєму резюме. Обов'язково включіть у свій курс трохи культурних фактів, бо люди, які вчать мову, часто хочуть дізнатися більше і про культуру. Йдемо далі. Візуальні скіли. У нашу еру технологій професія графічний дизайнер популярна як ніколи. Якщо ви вірите, що сильні у візуальному мистецтві, дизайні або у пов'язаних з цим речах, тоді ви точно зможете перетворити ці скіли на дохід. Але тут вам знадобиться трохи навичок у роботі з графічними редакторами, які ви можете знайти у величезній кількості туторіалів, які доступні безкоштовно. Якщо ви справді вірите, що зможете стати графічним дизайнером, не бійтеся того, що вам потрібно буде трохи повчитися. Якщо брати до уваги кількість професій і їх популярність у графічному дизайні, не схоже, що в найближчому майбутньому щось зміниться. Тож, якщо ви маєте скіли і трохи практики, ось деякі професії, в яких ви зможете їх використати. Дизайн сайту і лендинг-сторінок. Дизайн лого, дизайн мобільних додатків, візитівки і корпоративні сувеніри, реклама, банери і маркетингові матеріали, брошури та електронні книжки, дизайн упаковки, дизайн презентацій, ілюстрація. Перейдемо до інших талантів. Якщо написання текстів або графіка не є вашими сильними сторонами, але ви любите щось організовувати і спілкуватися з людьми, вам потрібен лише невеличкий досвід, і ви зможете стати онлайн-консультантом, агентом підтримки клієнтів, менеджером соцмереж. Давайте трохи заглибимось в ці професії, тому що лише з назви для багатьох вони можуть здаватись незрозумілими. Робота онлайн-консультанта може варіюватися від простих задач на кшталт внесення інформації чи транскрипції інтерв'ю до більш складних. Веб-пошук або аналіз, формування лідів, фотошоп-обробка, планування подорожей, глибокий пошук в LinkedIn або бухгалтерія. Ця робота підійде тим, кому подобається організовувати день інших людей та надавати їм підтримку онлайн.
Наступна професія – це онлайн-підтримка клієнтів. Якщо у вас хороші комунікативні навички, ви вмієте слухати і піклуватись про людей, ця професія для вас. Зараз дуже багато компаній в пошуку людей для онлайн-підтримки, які зможуть дзвонити клієнтам з їх бази, відповідати на імейли, вирішувати питання шляхом комунікації з іншими членами команди. Це непоганий кар'єрний старт, якщо ви маєте терпіння і любите допомагати людям і вирішувати їх проблеми. Далі, якщо у вас є трохи досвіду у веденні різних соцмереж, ще одна професія, на якій ви можете сфокусуватись – менеджер соцмереж. Ця професія, що іноді пишеться як віртуальний асистент. Менеджмент соцмереж – дуже затребувана професія, тож роботодавці часто шукають її окремо. Тут вам потрібно визначити свої послуги або відповідати поставленим вимогам. Базовий пакет послуг менеджера зазвичай включає створення і настройка профілів в соцмережі, якщо це потрібно, моніторинг 3-5 соцмереж, відповідь на коменти та повідомлення, створення контенту і пости кілька разів на тиждень, додавання актуальних хештегів, картинок і посилань. Менеджинг соцмереж – це добре оплачувана робота, яка дуже затребувана. Це також робота з значним графіком, тому що ви можете планувати пости у будь-якому місці та у будь-який час. Якщо ви виберете цей шлях, подумайте про роботу з кількома клієнтами одночасно, щоб максимізувати свій дохід. І останнє, але не менш важливе. Якщо ви добре розумієтеся на цифрах і достатньо уважні, здатні читати та аналізувати фінансову інформацію, маєте досвід ведення сучасного бухгалтерського обліку, ваші клієнти чекають вас. Ви можете стати ідеальним онлайн-бухгалтером. Бюджет та фінанси – це найскладніша частина ведення бізнесу для багатьох підприємців. Тому багато компаній прагнуть вирішувати це завдання за допомогою аутсорсингу в інтернеті. У багатьох випадках компанії раді, що ви стандартним бухгалтером. Звичайно, маючи кваліфікацію, ви можете вимагати вищого плату за додаткові завдання, які може виконувати лише сертифікований бухгалтер. Навіть бухгалтери можуть вимагати більше, пропонуючи більше послуг. Наприклад, мати юридичні знання щодо створення бізнесу, підготовки контрактів або реєстрацію вашої торгової марки може бути великою перевагою. Це може бути навичка, потрібна і актуальна у вашому регіоні. Це всі основні переваги, про які ми хотіли б згадати в цьому відео. Однак світ онлайн-фрілансу безмежний. Якщо у вас є певні навички, які, на вашу думку, ви можете продати онлайн як послугу, продовжуйте. Найкраще перевірити, на яких платформах ваша ніша більш вільна, і зосередитись на цих платформах, щоб створити собі репутацію. Це останнє відео з нашої навчальної серії. Сподіваюсь, вона була для вас корисною, і зовсім скоро ви побудуєте успішну кар'єру і станете незалежним. Нехай щастить! Якщо ви хочете розпочати або вже працюєте фрілансером у Німеччині та шукаєте консультанта з питань цифрового оподаткування, який зможе впоратися з усім вашим навантаженням, пов'язаним з бухгалтерським обліком і податками, наше ім'я Контіст, і ми тут для вас. У коментарях ви знайдете посилання, за яким можна замовити першу безкоштовну консультацію, на якій ми обговоримо, як можемо працювати разом над вашою кар'єрою фрілансера.